У Сумах до Дня ЗСУ вручили нову відзнаку виконавчого комітету міськради «Захисник України – герой міста Суми». Цю нагороду громадяни можуть отримати за особисту мужність, самовідданість або трудові досягнення в захисті державного суверенітету. Першими почесну відзнаку отримали Костянтин Сипченко, Михайло Свистун, Павло Сірик, Андрій Таран, Євген Скоробагацький та Андрій Тимофієв. Посмертні нагороди Олександра Масюка та Андрія Гончара вручили їхнім рідним. Ми з вами точно пам'ятаємо перші бої, як це відбувалося. Сьогодні вся громада дякує вам, наші шановні захисники, в формі хто. Ми дякуємо вам, хто в цивільному, сьогодні вам, шановні волонтери. І хотів би зараз сказати, що наша урочиста сесія також присвячена ще одній події, тому що ми започаткували нову нагороду для наших захисників. Це почесна відзнака виконавчого комітету Сумської міської ради «Захисник України – герой міста Суми».